Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І зараз ми говоримо про таке. Спрощений режим наразі скасовано. Як змінилися умови перевезення тварин за кордон? Сьогодні про це та про багато таких так актуальних тем говоримо з експерткою з туризму Вікторією Надією. На сьогодні в наших гостях. Пані Вікторія, вас вітаю. Вітаю. Ну що ж, почнемо все ж з тваринок. Як змінилися умови перевезення їх за кордон? Наразі умови перевезення трохи стали жорсткішими, але, якщо чесно, то вони просто повернулися до тих, які були в довоєнний час. Зараз найголовніше – це мати або ветеринарний паспорт, або сертифікат здоров'я, який був затверджений ветклінікою, яка має на це ліцензію. Також обов'язково, щоб в цей паспорт або сертифікат здоров'я була вписана на вакцина від сказу, це обов'язково. В деякі країни, не в наші країни ЄС, але в деякі ще потребують аналіз на антитіла, це щоб прям доказати, що собака не має сказу. І також обов'язково мати, не до всіх країн, але обов'язково мати чіп. І навіть до цього моменту, як зробили умови перетину кордону для тваринок жорсткішими, до цього чіпи робили прямо на кордоні. Тобто, хто не мав щеплення від сказу, хто не мав чіпу, на польському, на болгарському кордоні чіпували тварин. Це і не безкоштовно, робили. Так? Так, безкоштовно. Безкоштовно. Так, безкоштовно. А нагадайте, будь ласка, якими були умови перевезення до цього, так мовити, під час пільгового періоду? Наскільки простіше? Всі ці норми були відмінені? Якщо чесно, взагалі ніяких. Тобто можна було взяти тваринку і спокійно собі їхати. Якщо б щось потребували вже на кордоні, вони це на місці мають, там частіше за все є якісь ветеринари, які можуть там зробити якесь щеплення або поставити чіп, там вписати щось до паспорту. Як вважаєте, чому ЄС все ж повернула такі правила? Тому що зараз потік людей зменшився. І вже це все легше контролювати. Ці правила, на мою думку, тимчасово відмінили тільки для того, щоб не було дуже-дуже великих черг на кордоні. Тобто вони і так були, але щоб трохи скоротити час, щоб люди просувалися якнайшвидше, відмінили і для людей навіть ковідні всякі умови перетину, так і для тваринок, там щеплення, паспорти і чіпи. Чи різниця, велика це собака або маленька, котик різниці чи кішка? Нема. Нема. Угу. Різниці зовсім немає. Зрозуміло, так що рухаємося далі. Скажіть, будь ласка, багато наразі людей так повернулося все ж додому за кордону. В які в них там були умови, що відомо, ви багато спілкуєтеся з такими людьми. Як наші громадяни себе за кордоном поводили? Правду розказувати? Звичайно, ну кажемо, як є, адже всі читали пости негідного поводження. Ну, звичайно, такі поодинокі випадки є, і вони, на жаль, заплюмовують репутацію українців. Ви знаєте, люди бувають різні. Більш за все, люди їхали до Польщі, до Болгарії, до Чехії, до Словаччини. От, але, мабуть, за все більше це Польща та Болгарія. Особисто я також допомагала людям з перевозками, з пасажирським перевозком до Болгарії та Польщі. В мене деякі родичі поїхали теж з дітками. В різних країнах умови різні. Якщо брати, наприклад, Польщу, поляки до нас дуже добре ставляться, але куди саме потрапить там ця людина або сім'я, ще невідомо. Тобто вас можуть поселити і до якогось дуже класного готелю, там дати всі потрібні для вас засоби гігієни і там трьохразове харчування, але може бути таке, що потрапили ви так, що селі до спортзали і ще потрібно десь допомагати працювати. Це неможливо знати наперед.
Але до Польщі виїхало дуже багато людей, і іноді поляки дійсно селять в такі місця, типу гуртожитків, спортзалів і іноді до госпіталей. Також в Германії, до Австрії не дуже хочуть їхати. Особисто до мене, в мене родичі поїхали до Австрії. Вони спочатку перетнули кордон до Польщі. З Польщі вже на автобусі поїхали до Австрії. Приїжджають, їх селять у гуртожиток з біженцями з східних країн. Це був взагалі чоловічий гуртожиток. От, а там дітки, жінки, і вони ж кажуть, а куди ви нас поселили? А австрійці кажуть, ну, якщо не хочете, можете їхати назад під бомби. От, ну, і вони після цього поїхали до Германії. В Германії дуже добре до нас ставляться, селять в нормальні умови. Але більш за все я бачу, людям сподобалось їздити до Болгарії. І люди, які поїхали до Болгарії, вони отримали проживання у готелях, у санаторіях, у дитячих таборах. І в Болгарії дитячі табори як непогані готелі. Тобто це не такі, як в нас, там може там по 5, по 7 людей жити в кімнатах. Це табори, де 2-3 такі кроваті, де можна, можуть жити там мама з дитинкою, там бабуся, тобто сім'ями можна жити. В Болгарії ще жодного разу не було так, щоб розселяли по 10 людей от просто в одну кімнату. І як ця процедура проходить? Якщо в інших країнах ти перетинаєш кордон і тебе прямо на кордоні забирають волонтери, то в Болгарії потрібно дістатися до міста Варна. В Варні Палац культури і спорту зробили як волонтерський центр. Люди приїжджають до Варни, до волонтерського центру і становляться в чергу на проживання. Як показує практика, чекати цю чергу можна там від години до 5 годин. Але волонтери там абсолютно всіх записують, всіх поселять. Коли вам дали таку довідку з назвою готеля, куди вас будуть селити, ви з цією довідкою підходите до трансферу, і вас болгарський трансфер вже везе до вашого готелю. Були, звісно, ситуації, що людям щось не подобалось. У нас є такі люди, яким постійно щось не подобається. От, але от саме умови поселення в Болгарії, мабуть, були найкращими. Ну і болгари, в принципі, теж цьому раді, тому що в несезонний час їх готели вже заповнені. І ця вся програма, вона фінансується ЄС. Тобто люди, отельєри, які приймають до себе в готель людей, це все вже оплачено Європейським Союзом. Тобто це і їм добре, і нашим людям добре, тому що вони живуть в спокійному місці, з трьохразовим харчуванням, в повноцінному готелі, не в гуртожитках, не в спортзалах. Тобто в комфортних умовах. Пані Вікторія, щодо статусів, так наші люди вже зрозуміли, що статус біженця краще не оформлювати, що вигідніший – це все ж таки тимчасовий прихисток. Як багато людей оформлює взагалі цей статус і чи можна користуватися, ну так би мовити, проживанням, харчуванням та ну, такими послугами за кордоном, не оформлюючи жодного статусу? Не оформлюючи жодного статусу, безкоштовно, офіційно вам не можуть надати ні притулок, ні безкоштовне харчування. Тобто, може, є якісь люди, волонтери неофіційні, які особисто цим займаються. Хтось особисто до себе в домівки приймає сім'ї, годує їх, там, дає одяг, засоби гігієни. Але, звісно, щоб все це отримати офіційно і щоб було спокійно, що от ти статус отримав, і ти вже можеш бути впевнений, що тебе поселять, що тебе нагодують, і що все буде добре. В Болгарії ця процедура не складна. Статус цей можна отримати прямо при перетині румуно-болгарського кордону, будь-якої країни, з якої ви заїжджаєте, от при перетині болгарського кордону можна отримати статус тимчасового захисту. На одну людину він оформлюється близько 15 хвилин, але, звісно, був такий період, це десь середина квітня, були просто неймовірні черги на кордонах, тобто люди іноді стояли цілу добу. От просто в автобусі стояли цілу добу. От, але в будь-якому разі, навіть коли ми відправляли людей, я їх попереджувала. Може, доведеться стояти цілу добу, але треба трохи потерпіти, тому що завдяки цьому статусу ви будете вже спокійно себе почувати, ви будете мати де жити і де харчуватись, тому потрібно трохи потерпіти.
От, звісно, коли приїжджаєш до волонтерського центру в Варні, болгари, вони ну, дуже добре зустрічають, завжди допомагають. Тобто, от з цією країною жодних проблем не було. І цій країні також треба оформлювати статус. Там дається на вибір або біженець, або тимчасовий прихисток, або все ж що ми просто коли до мене люди звертались порадою, який статус краще взяти, я завжди рекомендувала брати статус тимчасового захисту, тому що він не зобов'язує ні до чого. Тобто можна приїхати на основі цього статусу можна отримати проживання і трьохразове харчування, можна навіть піти влаштуватись офіційно на роботу. Тобто, коли не маєш ніякий статус, це трохи складніше. Коли маєш статус біженця, в людини можуть забрати на час оформлення цього статусу громадянський паспорт України, а без громадянського паспорту або паспорту біометричного на офіційну роботу неможливо влаштуватись. Але біженцям також виплачували щомісячно, наскільки пам'ятаю, близько 300 лев. Це десь 150 євро. От до 200 євро. Виплачували, а в яких це країнах ви виплачували? Болгарія, Польща, в принципі, всі країни ЄС, де людина отримала саме статус біженця, не тимчасового захисту, а біженця, то виплачували кошти і біженцям, і тим людям, які цих біженців приймали. Навіть якщо у когось там родичі в Германії, і людина приїжджає до цих родичів, тобто і родичі будуть отримувати виплати, якщо вони це зафіксують, і якщо вона отримує статус, і вона буде отримувати виплати. Але, знову ж таки, статус біженця, він зобов'язує до постійного знаходження в цій країні. Тобто, якщо хоче людина поїхати в іншу країну, навіть просто помандрувати, не тільки там переїхати, а просто помандрувати, то вона не може це зробити, звісно, поки їй не повернуть цей її або громадянський. Навіть на один день на екскурсію не можна. Тому що тільки паспорт забирають, і прикордонники просто не пропускають. Також складнощі, з якими зустрічались наші люди на кордонах. Мабуть, найбільша проблема – багато людей їхали без закордонних паспортів. Тобто, їхали, ну, контингент, який їхав – це жінки, діти та літні люди. І, наприклад, якщо якась бабуся з села їде зі своїми внуками та дітьми, і в неї ніколи не було закордонного паспорту без цього біометричного, а вона мала тільки громадянський паспорт, то в Болгарію без проблем пускали, а щоб повернутись назад, потрібно обов'язково було мати біометричний паспорт. Або таку довідку, яка посвідчує особу і надає право перетнути назад кордон до України. Наразі, буквально тиждень тому, цю умову відмінили. І це вперше, мабуть, в історії сталося таке, тому що румуни – це, от, мабуть, найжорсткіший кордон, який завжди от потрібно було перетинати. Вони і тоді не дуже так заохотливо пускали наших людей без біометричного паспорта і назад не хотіли випускати. Але вже влада Болгарії, України та Румунії, вони домовились на транзит. І завдяки цьому транзиту можна буде на тих же документах, яких і виїжджали з України, на тих же документах і повернутись. Тобто, якщо людина виїжджала з громадянським паспортом, вона може повернутися з громадянським паспортом. Mm-hmm. Тому що або робити новий біометричний паспорт в консульстві Болгарії, або там робити цю довідку, яка коштує 30 євро, ну, це не дуже всім добре. Але вже деякі люди з переляку зробили. От, але тепер це їм не потрібно. Скажіть, будь ласка, чи може людина з статусом біженця, от, наприклад, зараз повернутися в Україну? Зі статусом біженця потрібно, знову ж таки, сидіти півроку в цій країні. Півроку. Так, або якось спробувати його попередньо анулювати. Тобто цей статус виробляється, як я казала, вже там досить тривалий час, це може зайняти до півроку, і вам просто видають такий якийсь документ, там сертифікат, якщо ви біженець, але там паспорти всі забирають. От, на час оформлення. А тимчасовий захист там також півроку?
Статус тимчасового захисту надається на півроку, але можна в будь-який час його анулювати, можна спокійно подорожувати до інших країн. Паспорт не забирають. Паспорт не забирають. Ви його на кордоні прямо отримуєте цей статус, вас просто вносять в базу даних, паспорт не забирають, всі документи у вас залишаються, і ви ще маєте таку, її місцеві називають зелена картка, але болгари кажуть закрила. Ось це такий документ, статус тимчасового захисту. Але з цим статусом не можна їхати в іншу країну, потребувати там поселення, харчування, проживання. Тобто просто мандрувати можна, але на основі цього статусу отримувати якісь умови, які ви отримували в Болгарії, не можна. Але ще такий лайфхак абсолютно всюди, і в ЄС, в Болгарії, проїзд на громадському транспорті, на потягах безкоштовний. Тобто просто показуєш паспорт український там в трамваї, в тролейбусі, в автобусі, де завгодно, і безкоштовно можна їздити там. А що кажуть люди? Реально безкоштовно їздять? Да. Нормально реагують на це працівники транспорту, так? Абсолютно. Всі проінформовані, що українці безкоштовно? Так, абсолютно всі проінформовані, і дуже багато вже наших людей, які туди поїхали оформлювати біометричний паспорт до Софії, тобто квитки на потяг вони купили туди, з вокзалу дістали, не купила, безкоштовно отримали, з вокзалу дістались до консульства безкоштовно і так само назад. Тобто ніяких проблем з цим не виникало. Пані Вікторія, як багато людей наразі повернулося до України, до своїх домівок? Дуже багато людей повертається з інших європейських країн, тому що ті, хто їхали, наприклад, до Польщі, до Угорщини, до Германії, багато людей зіткнулися з такими умовами, в яких вони раніше не жили. І я вам скажу, це може бути навіть психологічний фактор, не тільки умови, там щось не подобається, там харчування або проживання, ні. Також це психологічний фактор, тому що багато людей, які поїхали від своїх рідних, а тут якась частинка сім'ї залишилась, там вони переживають, знаходячись там, вони переживають за сім'ю більше, ніж коли знаходяться тут. От дуже багато людей мені це казало. Тобто вони, от багато чоловіків, які перевізники, з ними, з якими ми співпрацюємо, от мені один водій розповідав, каже, тільки ось це все почалось 24 лютого, я був за кордоном. І я коли одразу почув про ці новини, каже, я летів додому так, як тільки міг. Він одесит, тобто він їхав з Молдови назад в Одесу. І він каже, там всі черги на кордоні стоять, повертатись, виїжджати вже з країни. Він каже, а я не можу виїхати, тому що там моя сім'я. І мені каже, куди ти їдеш? Там війна, там зараз жах ще коті. Він говорить, я їду до своєї сім'ї. І він каже, от коли я приїхав, не дивлячись там на ці всі вибухи, на ці всі умови, мені стало спокійно, тому що я біля своїх рідних, я поруч з ними, і мені нікуди не хочеться від них їхати. А він може, тому що він перевізник. От водії транспорта, водії всяких фур, гуманітарного транспорта, пасажирських перевозок, вони можуть спокійно перетинати кордон. Просто в Укрдержбезпеці, в Укртрансбезпеці мають зробити там певну довідку разову. Ну що ж, пані Вікторія, я сподіваюся, що незабаром Україна переможе і черги будуть навпаки. Додому, до України, на кордонах будуть черги, бо українці будуть повертатися додому, на свою батьківщину, на свою неньку Україну. Я дуже дякую, що до нас сьогодні завітали. Наша гостя сьогодні була Вікторія Надійна, експертка з туризму. Говорили так про те, що спрощений режим перевезення тварин за кордон скасований. Говорили за умови для наших громадян за кордоном, про те, що багато людей вже повертається, про знову ж таки статуси, в які країни краще поїхати, якщо ви все ще хочете поїхати. Ось така наразі ситуація. Я дуже дякую, що були з нами. Телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук. Все буде Україна!